Кипить робота на полі на околиці села Велика Добронь, що на Ужгородщині. Тут збирають урожай картоплі. Такий круглий, віддільно. Так. Менше теж віддільно. Середину менше одного разу. І так далі. Да, тепер тут добре є. Ну, не кожен раз є такий, не знаю, погода яка. А тут хорошо росте. Посортовану за розмірами картоплю розфасовують у міхи. Аби полегшити роботу, задіяли малу техніку. Цей міні-трактор не тільки полегшує роботу, а й робить її дешевшою. Плуг піднімає картоплю догори, і людям набагато простіше її вибирати. Так ефективніше, ще й час економить. За день обробляють гектар землі. Тепер є проблема – нестача людей. За годину роботи просять 60-70 гривень. Це не малі гроші. А ціни на картоплю на даний час досить низькі. Здаємо гуртом у середньому за 9-10 гривень за кілограм. Це ледь покриває витрати. Поруч кукурудзяне поле. Тут теж збирають урожай. Половину ділянки вже переорали, решта у процесі. Сахарна кукуруза була здесь почти гектар. Слава Богу, вже в цю неділю вже відломали всю. А цей час вже пахали опять землю, будемо висаджувати капусту, цветну капусту і пекінську капусту. В цьому році так можемо сказати, що вигодніше було. Минулого року ще хуже було, ніж в цьому році. В цьому році затрати багато, але ціна овочі в цьому році нормальна. Велика Добрень – аграрне село. Попри те, що відоме на всю Україну та за її межами найкращою паприкою, тут вирощують багато овочів, як на відкритому ґрунті, так і в теплицях. У нашій громаді багато займаються землеробством, много вирощують овочі у теплицях. Зараз триває збір картошки і вже починалися польові роботи, починали вже орати пшениці. Уже висадили земню капусту і то поливають в даний час. Тепличне господарство вперше починає з редиска. Після редиски хто висаджує огірки, помідори, взагалі і паприки. Люди тут трудолюбиві. Роками спеціалізуються на вирощуванні городини. Тричі на рік збирають урожай, кажуть. А цьогоріч він непоганий вдався. У воєнний час бракує робочих рук і стоїть питання логістики збуту продукції. Тому здебільшого здають її гуртом.